У телеканалу АТР тепер є Patreon. Це краундфандинговий майданчик, за допомогою якого ви можете нас підтримати. Для цього потрібно зайти на сайт patreon.com. У пошуковому вікні набрати телеканал АТР і натиснути на нашу іконку. Після цього сайт запропонує приєднатися і вибрати рівень членства. Їх 6. Ми креативно підійшли до їх оформлення. І жертвуючи гроші, ви визначаєте рівень спорідненості з нами. Перший – наречений і наречена. Вибравши його, ви жертвуєте $5. Другий – дядько, тітка. У цьому випадку сайт запропонує пожертвувати $10. $20 можна пожертвувати, вибравши рівень брат. Вибравши рівень батьки, ви жертвуєте $50. Рівень бабуся-дідусь – це підтримка в $100. Та $200 можна пожертвувати, вибравши рівень АТА. Це перекладається як предок. Після сайт вам запропонує авторизуватися. Це можна зробити і через електронну пошту, або ж Фейсбук. І все, що залишається, це перерахувати гроші. Станьте нашим патроном, підтримуйте наш канал і нашу боротьбу за повернення Криму.